В останню путь його проводжали усім селом. Боєць батальйону «Херсон» Олег Гребінський загинув від мінометного обстрілу у 2014-му під час виходу з Іловайська. Надійний друг, вірний товариш, чесна та порядна людина. Пам'ять про полеглого героя, що назавжди оселилась у серцях рідних, близьких та друзів, увіковічили меморіальною дошкою. Її встановили на стіні при вході до Новокаховської загальноосвітньої школи номер 7, яку свого часу закінчив Олег Гребінський. В нашій школі навчався він з 81-го по 86-й рік. Також його батько, мій колега, був вчителем образотворчого мистецтва та креслення. Діти дійсно пишаються, що в школі нашій є герой, і цю подію вони чекали дуже довго. Ідея встановлення пам'ятної дошки належить представникам громадської організації «Козацька варта». У її виготовленні допоміг волонтер Олег Баркаренко, на рахунку якого вже 42 дошки, встановлених на честь загиблих героїв АТО. Так як він похований у нас в Кринках, ми вважаємо його членом нашої сім'ї, нашої родини, нашої спільноти, громади. Дякувати і дирекції школи, яка підтримала цю ініціативу, вони також виступили ініціаторами, сумісно з нами. І всім, і хто робив цю дошку, і люди також її робили нам і безкоштовно. Козацька варта запропонувала, а ми виготовили, ініціативна група виготовила меморіальну дошку, і разом ми встановили її у школі, де навчався справжній герой, патріот України, боєць батальйону спецпризначення «Херсон». Віддати пошану герою АТО прийшли школярі, педагоги, громада міста, представники влади. Олег Гребінський був снайпером у батальйон «Херсон», пішов добровольцем. Після загибелі рідним лише через рік вдалося ідентифікувати особу за допомогою експертизи ДНК. Тоді і перепоховали Олега у рідному селі Кринки. У чоловіка залишилась дружина та син. Сестра Олега Гребінського Вікторія в першу чергу подякувала педагогам та батькам за те, що виховали та такого героя. Спасибо нашим родителям, что воспитали нас такими. И как жаль, что я не могу сказать это ему уже лично. Всегда надо говорить при жизни, как мы любим своїх рідних і близьких, як ми їх цінуємо і як ми їми дорожимо. Волонтери зазначають, найближчим часом планують встановити ще дві меморіальні дошки – Ярославу Сінько, який також загинув в Іловайському котлі, та Олександру Костині, загиблому внаслідок зіткнень під Верховною Радою наприкінці серпня минулого року. Віра Підлісна, Ігор Галанкевич, телеканал «Херсон Плюс».